Вітаю вас, мої дорогі друзі, гості мого YouTube-каналу, підписники. До вашої уваги бандеролька з аукціону Віоліки. Зараз разом з вами її розпакуємо, подивіться, що вже там прийшло. Аукціони Віоліки, це аукціон для колекціонерів. Дуже там все запаковано. Разом з вами подивимося, що ж у нас тут прийшло. Коробочка в коробочці, ще одна коробочка, ще одна коробочка. Так, тут, здається, я згадую, що тут. Ну, зараз вам відкрию, подивлюся. Ну це вже так завернути, це вже перебор. Рахунку, можливо. Ой, все одно їх уронив. Уронив. Ще раз уронив. Так, о. У нас тут годинник ракет. Такий ось годинник. Ось з календарем. Нічним календарем. На увіреному ходу, як мені написав продавець. Ось в такому стані. Зараз глянемо механізм, якщо відкриється. Ось відкривати. О, ненько скрив годинник, подивимося. Отакий ось у нас тут механізм. Було написано, що годинник служений мають. Такі ось така, такий годинник, ракета, зверху у нас дні неділі, дні, ось тут погано видно, а знизу роки, ось тут 2000 рік, на якому переключиться, ось це нижня цей крутиться, ось, 92, 91, 90, 84. От, ну, в принципі, календар закінчується 2000 року, да? Ось. Ну, ось такий годинник, придбав я його, вам скажу, для перепродажу на eBay. Буде цікаво, потім закрию акуратненько. Так, і наступний годинник, щоб не затягувати. Ці годинники ракета можуть бути як різними приблатами. Я бачу з чорними, бачу з синіми. Ось. Тут годинник ракета, звісно, мені намотано більше, але годинники цієї вони менші. Може подивитися з пакуванням вправників дане відео. Не пакуйте їх так багато скотчу. Ось. Це не портить, я зараз її викину, це портить нашу екологію як-не-як. Так, ну що, у нас другий годинник. Восток. Тоже годинник такий бомбезний, здоровий. Made in USSR.
Денник теж було написано на вірному ходу. Сам цей приклад має подряпини. Ось тут уже таке. Тут уже воно легко відкручується. Ну, подивимося з вами механізм. Ось механізм. Нормальний. SU. Стрілка йде. Це чудово. 6 число на календарі. Ну, годинник ось такий. Ну що ж, на цьому наше відео будемо завершувати. Кому було цікаво, підписуйтесь. В принципі, нічого тут такого я вам дуже рідкісного не показав. Ось такий просто годинник цікавий. От. Походу він після ремонту був. Єсь. Після обслуговування є йомці. На цьому 29.01.33 року, що та не може. Це щось, ну там своє, мабуть, номерування, якщо те ремонтувалося, годинник, походу, після обслуговування. Ось такий ось прикольний годинничок. Придбаю на нього придбаю на нього ремішок і буде такому класному, чудовому годиннику. Раритетний годинник часів СССР. Шкода ці потертості, сліди часу. Ну, нічого не поробиш. Ось так ось. Такий ось прекрасний годинничок ракета. На цьому наше відео завершує. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Дату перекидаю, все чудово. Всім. До побачення, до нових зустрічей.